Мистецтво – це зброя, адже продаючи картини на благодійних заходах, ми наближаємо нашу спільну перемогу. Деталі у сюжеті. У ресторані Royal Garden, що в Бродах, було людно. Тут зібралися поціновувачі мистецтва із метою зібрати кошти на Збройні Сили України. На спеціальних стендах художники розмістили свої неперевершені роботи. Окрім картин, які привернули увагу гостей заходу, були також представлені публіці і ляльки-мотанки, як окремий витвір вічного мистецтва. Вітали поважних гостей звучанням пречудової музики, яка додала неабиякої атмосфери самому заходу. Мистецтво – зброя, мистецтво – любов. Саме таку назву отримав арт-проєкт від творчої групи «Свої». Ця група об'єднала з десяток авторів сучасного мистецтва. Проєкт був ініційований Радивилівською громадською організацією волонтерів «Слава», де збирали кошти на антидронову рушницю. На початку заходу усіх полеглих в російсько-українській війні вшанували хвилиною мовчання. Під час заходу протягом усього вечора гості мали змогу насолодитися не лише витворами мистецтва, а й придбати розкішні роботи митців. Загалом за цей вечір було придбано 9 робіт, вів захід ведучий Олександр Богдан, а багато робіт презентували автори із різних куточків України. Броди, Золич, Радивиль, Вінниця, а також представники тих міст, які є за межами нашої країни. Також є роботи, в основному це і картини. Також присутні авторські ляльки, роботи з контурним різьбленням по дереву, картини з епоксидною смолою і іншими матеріалами, різні техніки і виконання. Гості мали можливість спілкуватися із митцями, які презентували свої роботи. За цей вечір зібрали понад 70 тисяч гривень, і ці кошти спрямували на закупівлю антидронової рушниці. Спонсорами проєкту виступили люди, які своїми зусиллями і коштами підтримали військових, які захищають нас. Організатором цього чудового дійства була неперевершена Наталія Процик. Захід об'єднав справді талановитих українців, які не лише презентували свої картини, а й дарували чудові музичні композиції. Чимало представників бізнесу підтримали цей благодійний захід, який мав за мету не просто об'єднати митців, а й зібрати необхідні кошти, які наблизять нашу перемогу, яку усі так чекають. Серед репертуару звучали українські народні пісні. Yeah.
роботи художників були виконані за різною технологією з використанням різноманітних фарб. Кожна із цих робіт заслуговує неабиякої уваги, окрім цього, що у жителів та гостей громади була можливість ближче познайомитися із авторами вишуканих картин, для усіх присутніх лунали пречудові українські пісні. Організатор пані Наталія Процик дуже дякує кожному, хто долучився до благодійності і в такий спосіб підтримав не лише розвиток мистецтва, а й нашу армію. Зокрема, подяка також закладу Royal Garden, який радо зустрів гостей на цьому благодійному заході. Час від часу переходили до аукціону, на якому купували роботи художників. Крім цього, що організатор події Наталія Процик є талановитою художницею, вона є ще і чудовим композитором, яка презентувала свої авторські пісні. Колись настане час, я мозмурі полечу, навіть забуду все, згадаю, що вмію літати. Коли не буде нас, коли прийде новий світ, я знаю, буде, що тоді пригадаю. Також на заході були військові, які дуже вдячні організаторам цього благодійного вечора. Наші захисники заслуговують окремої подяки, адже кожного дня жертвують собою заради інших. Станом на сьогодні благодійність є однією із рушійних сил для наближення перемоги над рашистами. Після заходу ми мали змогу поспілкуватися із військовим, який підтримує дану ініціативу. Сьогодні, скажімо, другий рік повномасштабного вторгнення, і нам ці дні диктують зовсім інші умови життя. І те, що люди долучаються до того, щоб врятувати якесь людське життя, хоча б якимось одним тепловізором, чи як в цьому випадку організатори, скажімо так, мають намір зібрати на рушницю антидронову, це є дуже великі наміри, і вони є, скажімо, від людей, які мають дуже великі серця. На сьогоднішній день, ну, за цей вечір ми дуже вдячні за цю організацію, саме організаторам цього дійства. Те, що все ж таки, скажімо, долучаються всі підприємства, долучаються дрібні підприємці, але ми бачимо, що саме і митці в цьому плані віддають, як то кажуть, все для того, свою працю, все для того, щоб наблизити цю перемогу. Завершився захід спільним фото на згадку, а ми у свою чергу дякуємо організаторам, які приклали до проведення благодійного вечора свої немалі зусилля. Дуже я задоволена дуже цим заходом. Це було дуже-дуже щось таке неймовірне, гарне, натхненне. Картини, митці, наші виконавці – це все злилося в одну таку красу. Я насолодилася цим мега-заходом. Були, зібралися люди, гарні люди, поціновувачі мистецтва, вони могли подивитися, в якихось моментах придбати, просто порухати, поспілкуватися з митцями. Розумієте, у нас зібралася ціла когорта творчих людей. І третя мета – це була подарувати маленькі частинки добра, маленькі частинки позитиву для людей, які до нас були запрошені і які прийшли до нас. Всі три мети в нас справдилися, ми дуже щасливі, що люди завітали, що люди відгукнулися на наші запрошення.
бо я їх запрошувала, я говорила, прийдіть, будь ласка, до нас, щоб подивитися, оцінити, підказати нам. І я хочу почути вашу думку про цей захід, я хочу почути вашу думку про ці мистецькі твори, які в нас є, тому що це було все якби не в одній тематиці, це було різнопланове, це і ляльки-мотанки, і книги, і картини, і дуже багато всього. Знаєте, об'єднання митців, яке сьогодні, можна сказати, започаткувало свою діяльність і презентувало цю свою діяльність. Я дуже дякую нашим талановитим дівчатам, хлопцям, які надали свої роботи в цей важкий, скрутний час, який кожен хоче для себе щось заробити, але разом з тим вони прийняли участь в цьому благодійному заході, і велика кількість коштів вже була зібрана. Ми збираємо антидронову пушку для львівського батальйону. Завітали до нас хлопці з цього батальйону, військові, заступники командира батальйону, і вони були вражені. Командир телефонував і казав, Боже, вони кожен хоче щось розказати, кожен хоче поділитися. І ці от такі позитивні моменти, які будуть зігрівати хлопців там, в холодних окопах. Дуже приємно було бачити, як у нашому місті працюють над тим, аби якомога швидше наблизити перемогу. Маленькими, але впевненими кроками ми усі, кожен на своєму місці робить усе можливе, аби Україна отримала перемогу. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».